В Олександрії після реконструкції відкрили центральну алею на площі Леніна. Тепер замість асфальту вона викладена тротуарною плиткою. Проєкт реконструкції площі розробили студенти міста. Ремонтні роботи провели за рахунок спонсорів. Загалом на це витратили 200 тисяч гривень. Нині реконструкція площі триває. За рахунок підприємців укладають плитку на інших ділянках. Повністю оновити площу планують до весни. Раніше тут був вид захаращений, ужасний, вже старе все було, асфальт був потрескан. Приємно дивитися на те, як преображається наш міст, дуже приємно прогулюватися по площі. Ребенок стане на ножки, буде хоч безпечно ходити. Дякую велике. Сьогодні ми за спонсорські гроші праву сторону робимо, і в найближче час приступимо до правої сторони. Тобто площа к весні буде повністю готова. Завеземо землю, все це вскопаємо, посіємо траву, тут буде дуже багато цвітів весною. І, звісно, я впевнений, що це буде найбільше любимое место для отдыха олександрийцев.